року десь нічого не виходило. А потім несподівано в один момент вийшов технікову частину і сказав, ви там вже київська адміністрація чи київська ряда захоплена. Повірте мені. Сьогодні, коли почався наш захід, відправили телеграму аж дві
на ім'я київського голови міської адміністрації Попова. Суть телеграми. Ми такі-то, народні депутати, проводимо на території Майдану Незалежності, а також вулиці Хрещатик, прийом громадян. Ми вас приймаємо. Ми слухаємо вас.